КПІ став прихистком для студентів, викладачів та їхніх родин, які живуть у професорських будинках на території університету, а також мешканців навколишніх мікрорайонів. Тут 4 чоловіка спять на цьому матрасі. Ми з сестрою і сусіди наші. Там 3 чоловіка спять, сестра маленька і мама з папою. Там 2 сім'ї. Так, там 2 сім'ї. 2 сім'ї. Вони зараз вийшли, хто недалеко здесь живе, помитися, там, приготувати щось кушати, потім приходять на ніч. Тетяна з чоловіком і 3 дітьми з перших днів війни живуть в укритті в КПІ. 26 февраля от здесь знаходимося. Вже живемо, ночуємо. Днем виходимо покупатися, постиратися. По магазинам пробіжатися, запастись продуктами. Дома кот остався, ми виходимо, кормимо. Жінка розповідає, їхня квартира поряд зі столичною політехнікою, але залишатися там не хочуть, бо страшно і небезпечно. Ми утром в 7 часов, коли почали сильно сирени оповіщати, зібрали дітей і прибіжали сюди. Муж в ту ніч не залишився тут ночувати, він пішов домой, а ми з дітьми залишились у маленькій кімнатці. Ну, муж в 3 часа прибежал, потому что были такие слышные взрывы. 3 часа ночи я уже бежал в бомбоубежище, здесь было зарево. За себя не сильно волнуюсь. А здесь, конечно, дети, я волновался очень за себя. Тут тепло, и можно в тишине посидеть. Фильмы смотрю, кухаю, лежу, играю. Скажи, а тебе было страшно за эти дни? Ну, немного. Много? Один раз как грюкнуло, и машина начала... Да, и мы все побежали сюда. Оно прям было близко. 10-річна Аріна розповідає, за 3 тижні життя в політехнічному укритті дуже скучила за своїми друзями. В школу хочеться, але на уроки нет. У нас є група, там, де ми пишемо друг другу і переписуємося. Там разговариваем и поздравляем всех с днем рождения. Наклейки вам украшаем, бомбоубежище наклейками. Это дети у нас наклейки наклеивают. Мы просто уже не знаем, чем их развлекать. Вот мы вечерами ставим компьютер, смотрим фильмы, чтобы хотя бы как-то отвлечься. Из Донецкой области, с города Горловки. И поэтому больше мы бежать чисто никуда не хотим. Ну и, я думаю, не сильно уж такая безопасная дорога. Поэтому решили остаться здесь. Здесь все-таки более-менее безопасно. Тут мы вообще никаких ни взрывов, ничего не слышим. Дети спокойно спят. Хотел муж пойти в тероборону, но пошел сюда, к метро. Там сказали, что уже люди набраны, не надо. Не знаю, я не думаю, что оно так прям затянется очень-очень надолго. Там кто его знает. В общем, будем надеяться, что всего хватит и денег, и нервов, и терпения у всех. Вот. Ада Абрамова – студентка першого курсу ІМЗ. Вона не змогла виїхати додому до батьків на Херсонщину. Чому ти не їдеш додому? Заблокували мост, і я не можу туди потрапити. Ти тримаєш зв'язок з батьками? Да. 18-річна дівчина ночує в укритті в гуртожитку, вдень працює на кухні. Разом із працівниками центру студентського харчування готує їжу для людей, які живуть в укритті. Я допомагаю на кухні, готовлю нашим співробітникам кожного дня. Сьогодні ми приготували борщ, картоплю тушену, бутерброди та огірки солені. Окрім харчування, люди, які перебувають у сховищах в КПІ, отримують ліки, консультації лікарів і психологів. Як тобі тут взагалі останні дні живеться? Стресово, але мені подобається те, що люди дуже добрі і вони допомагають нам. У різних корпусах і гуртожитках університету близько 10 укриттів. Вікторія, випускниця КПІ, живе неподалік. Каже, що спочатку намагалася сховатися в іншому місці, але там не почувалася в безпеці. Подивилась перший день сховища тут по окрузі. Школа поряд була, і ну, у нас будинок на горі поряд стоїть, і дуже високий поверх, страшно було. Ну і з тими, хто був поруч, з викладачами КПІ, ну, прийшли сюди майже з перших днів. Тут було дуже багато людей, багато сімей, всі з дітьми, ну, у кого була змога, поїхали вже, а ми залишились.
проживаємо. КПІ нас прихистило, захистило, і ми у досить комфортних умовах тут проживаємо. Дякуємо КПІ, що ми маємо змогу тут ночувати. Я ж кажу, наша альма-мати. Усі укриття постійно контролює охорона. Це більш насичений будь. Йдемо, йдемо. Це ми 8 марта відмічали. Здесь тоже у нас размещается. Вот, пожалуйста, место, где люди. У КПІ діє оперативний штаб, що відповідає за безпеку людей на території університету. Тут працює патруль, ситуацію цілодобово моніторять 100 відеокамер. Ведеться контроль за всіма тимчасовими мешканцями. Нам допомагають ті, хто тут працює з КПІ, ми відмічаємось. Тобто в планах у вас продовжити нормальне життя тут і як би не було далі? Є змога щось робити. Треба йти на роботу і працювати, щоб чимось себе займати. Люди, які знайшли прихисток у КПІ, вірять, невдовзі ці укриття будуть знову порожні, бо Україна переможе.